Автошляхи на 3 мільярди. Це тема дня. Мене звати Олена Кименяш. На жестову мову перекладає Ольга Рибак. Усіх вітаємо на Суспільному ЮА Поділля. Тож, які дороги Хмельниччини, як мають виглядати і як довго служити після того, як на них витратять рекордну суму коштів? Будемо це з'ясовувати із виконуючим обов'язки начальника служби автомобільних доріг у Хмельницькій області Валентином Данилюком. Добрий вечір. Добрий вечір. Також очікуємо на включення скайпом Святослава Абрамова, виконавчого директора Coast Ukraine. Це така добровільна ініціатива із прозорості інфраструктури. Від нього сподіваємося почути про ефективність використання коштів, виділених на дороги області. Пане Валентине, почнімо із рекордної суми, яку маєте взяти в нашу область із державного бюджету в межах проєкту «Велике будівництво». Так? От використовуватимете їх на будівництво і ремонт доріг, а от у скільки разів ця сума перевищує ті, які були в попередні роки? Ну, цього року ми працюємо поки що. На сьогоднішній день ми можемо говорити, що є одна постанова, 36-та постанова з обсягом фінансування на дороги саме Хмельниччини, 3 мільярди 118 мільйонів. Максимальна сума, яка була виділена за попередні роки, ну, це був близько 1,5 мільярда. То, що освоювали, то, що будували за попередні роки. Тому можемо сказати, що ця сума, яка виділена саме цього року, вона в рази перевищує те фінансування, яке було раніше. Ну, практично утричі, так? Так, так. От варто очікувати, що і дороги стануть утричі якіснішими, чи, можливо, просто утричі більше їх буде відремонтовано? Ну, їх, ми говоримо про те, що дійсно буде якби збудована кількість доріг, да, це буде по постанові 36-ті, це біля 70 кілометрів доріг. І плюс якби зовсім інші дороги. Ми розраховуємо на те, побудувати, якби є проекти, є підрядники, до яких доведені завдання, які перемогли в тендерах, вже виконують роботи. І ми все робимо для того, щоб дійсно дороги були якісні і служили довго. От стосовно переможців тендерів, їх коло розширилось? От, якщо порівняти із попередніми роками? Ну, я не можу так порівняти з попередніми, я не працював, якби не можу сказати. Да, є в нас, якби, дуже приємно, що є на сьогоднішній день дві підрядних організації, які представляють Хмельниччину. Це ж Хмельницький ШБУ 56 і компанія ТОВ СТЛ Люсем. Є в нас так само підрядники, які зареєстровані в Вінницькій області, зареєстровані в Черкаській області. То сьогодні, на сьогоднішній день, можемо говорити, що є таких 4 потужних підрядники, які виконують роботи в нашій області. Оці 4 підрядники, так. Це найбільший об'єм робіт на них, так, припадає, так, і 2 із них з Хмельниччини. Ну, фактично, не то, що найбільше, вони виконують всі ці роботи. 4 підрядники всі роботи виконують. Так, ті роботи, які ще стосуються будівництва, капітального ремонту і поточного середнього ремонту. Тому що, крім того, є ще ямковий ремонт, дрібний ремонт, ну, ми про нього не говоримо. Тобто, і ці от ремонти ямкові, дрібні, вони і не входять в цей проєкт? Не входять, все правильно. І в ці кошти не входять. От якщо порівняти з сусідніми областями, нам все ж таки дісталося більше, так, менше? Нам дісталось більше, ми входимо в п'ятірку областей в Україні за обсягом фінансування цього року. Як так сталося? Завдяки чому? Ну, завдяки, як завдяки? Завдяки чи вопреки, якби, ну, фактично, ми всі знаємо про ті ділянки, які в нас є. Ми знаємо, що через Хмельницьку область проходить траса М-12, да, яка, ну, на жаль, не в зовсім там кондиційному стані. Та? І зрозуміло, коли виділялося фінансування, згідно наших потреб, згідно наших пропозицій на Хмельницьку область, враховувалось маршрутний принцип, да, яка інтенсивність руху по цим дорогам. Ми знаємо, що дорога М-12 якби є частиною проєкту Google Highway, яка поєднує порти Польщі Гданськ і порти Миколаїв і Одеса. Відповідно, якби, ну, напевно, що було не зовсім якби правильно, якби ці наші ділянки цих доріг не були включені. Тобто така велика сума не через те, що у нас найгірші дороги? Ні. Ні, я не думаю, що в нас найгірші дороги. Але ми хочемо зробити все, щоб вони були одні з найкращих. Ну, хочете сподіватися. На початку квітня наша колега Леся Боровець бачила, як починалась активна фаза капремонтів доріг біля Вітівців і на Хмельницькій окружній. От пригадаємо, як це було, а після того розкажете, що за місяць змінилося. Окей, добре? Добре. Прошу. На біжі Тернопільської та Хмельницької областей на трасі М-12 Стрий Тернопіль-Кропивницький-Знам'янка триває капітальний ремонт автошляху. Робітники проводять розробку ґрунту під облаштування дренуючого шару та відсипають суміш для облаштування зупинкових смуг і розширення проїжджої частини, каже виконроб Руслан Лисько. Протяжність ділянки під капітальний ремонт складає 2365 метрів. Наступним етапом у нас планується регенерація. І підуть шари вже, відповідно, шари асфальту. Велика кількість техніки задіяна, екскаватори, автогрейдери, котки, ну і, відповідно, дорожніх працівників задіяно
близько 40 чоловік. Працюємо не цілодобово, працюємо у нас 12-годинний день, з 7 до 7 вечора. Ну, стараємося вкластись в графіки. Все проводиться відповідно проєкту. Я думаю, через 2 місяці можна буде їздити на цій ділянці по чудовій дорозі. Загальна протяжність ремонтних робіт становить 22 кілометри. Від кордону поріжці Збруч до селища Вітівці. Підготовчі роботи на іншій ділянці об'їзній Хмельницького протяжністю 1200 метрів почалися в березні, каже начальник ділянки, де ведуться роботи, Олександр Мороз. Додає, працює 7 одиниць техніки та 20 робітників. Наразі розбирають існуюче земельне полотно. Проводимо дренажні слої, насамперед, нижній слой. От. Ну і подальше будемо проводити весь конструктив. Це є нижній слой, середній слой, щібні, асфальт і верхній слой асфальта. Далі будемо проводити укріплювальні роботи, заміна нових труб водопропускних через дорогу, водоскидів, ну і засів трав. Цьогоріч планують завершити ремонт цієї об'їзної дороги Хмельницького протяжністю 23 кілометри. Я нагадаю, працюємо наживо. Якщо маєте запитання, долучайтеся до нашої розмови телефоном. Отож, подивились сюжет від тих подій минув місяць. Що за цей час змінилось на цих ділянках? Ті події, то, що минув місяць, якби, знаєте, є такі питання, як підготовчі роботи. Да? Тобто, важко так сказати, що щось робиться. Тобто, наглядно, якби, ну, картинка по суті, не змінюється, да, коли виконуються підготовчі роботи. На сьогоднішній день на цих ділянках відбулася регенерація, влаштувалися вирівнюючі шари асфальтобетону. І картинка ну, абсолютно інша, вона якби і візуально ми можемо побачити, що якби, там дуже великий прогрес. Ну, хочу сказати, що всі підрядники, які працюють якби, біля в районі якби, межі з Тернопільською областю до Вітівців, працюють якби, згідно плану графіків. Йдемо навіть там з випередженням. По об'їзні міста Хмельницького так само якби, є ділянки, на які вже розпочались роботи, які там на той момент місяць назад не починались, були якісь підготовчі роботи. І розпочалися роботи вже по трасі Н-03 Житомир-Чернівці. На двох ділянках йдуть роботи земляні підготовчі роботи. І сьогоднішнього дня роботи так само іншим підрядникам виконуються так само підготовчі. Тому ми йдемо в графіку, ми йдемо по плану, оперативне виконання непогане. Рухаємося так, як планували. На цих ділянках коли має відкритися вже повноцінний рух? На яких саме? Ну, на тих, що ми бачили в сюжеті, в районі Вітівців і на окружній Хмельницькій. Якщо ми говоримо в районі Вітівців, ця ділянка була капітального ремонту, там одна ділянка капітального ремонту. Згідно плану графіка, кінець червня місяця, тобто якби, підрядник дає якби, графіку якби, завершення виконання робіт. Зрозуміло, що будуть ще якісь роботи, які там будуть, скажімо так, влаштування бар'єрного огородження, якби, нанесення розмітки і так далі, якби, ну, але повноцінний рух, ну, можливо, там з невеликими ускладненнями він вже буде якби, ближче до кінця червня місяця. По об'їзні, в принципі, так само. Але є ділянки по об'їзні, на яких ще не розпочалися. Тобто є ділянки доріг, дві ділянки доріг, одна ділянка доріг, на які якби, ще відбуваються тендерні процедури. Тому ну, все йде поступово. Маємо зрозуміти, я думаю, водії наші мають зрозуміти, що є певні зараз тимчасові якісь там ускладнення в русі. Та? Тому що якби, є фактично дві ділянки, три ділянки, на яких працюють різні підрядники. І технологія така, що ну, не завжди можна дати всі ділянки в роботу, тому що це ну, суттєво ускладнить, і по технології воно не зовсім буде правильно. Тому рухаємося так. Закінчується одна ділянка, переходимо до іншої. Тобто це правильно, я думаю, що так воно і буде. Ми говорили про 3 мільярди. От скільки доріг за ці кошти маєте капітально відремонтувати, а скільки збудувати? Будівництво, об'єкт будівництва у нас один. Це обхід міста Дунаєвець. Угу. Бюджет, виділений згідно 36-ї постанови, це 145 мільйонів. Відповідно, цих 3 кілометри цієї дороги буде збудовано. Це буде будівництво. Це реальний об'єкт будівництва? Це реальний об'єкт будівництва. Угу. Тобто це, скажімо так, будівництво, тому що ну, там не було дороги. Тобто це будується. Воно будується з самого початку. Від земляних робіт до якби, вже завершення цих робіт. Тобто це один об'єкт будівництва. Далі у нас є об'єкти, 15 об'єктів капітального ремонту і є об'єкти поточного середнього ремонту. От та 40-кілометрова ділянка траси М-12 в народі назвали китайською, так. Тепер, ймовірно, можуть назвати турецькою. Так? Так. Ну, я розумію, скоріш за все ж не входить вона в ті кошти, що ми не говоримо, входить. Це кошти міжнародних фінансових організацій. Якби, є дуже, дуже приємна і дуже радісна новина, що дійсно минулого тижня було оголошено переможця, так як ви сказали, що це турецька компанія з пропозицією 54 мільйони доларів. Зараз відбуваються всі там підготовчі роботи, які потрібні якби, по регламенту. Якби, оголошений конкурс, тендер на
незалежний технічний нагляд якби за цією ділянкою. Фактично, якби конкурс проводив тендерні три, проводив не три, а конкурсну процедуру проводив Укравтодор, визначив коло переможців. Якби після цього були певні процедури, які здійснили міжнародні фінансові організації. Процедури завершені. Зараз ми чекаємо вже фіналізації цих всіх процедур для того, щоб підрядник міг приступити. Я чому згадала саме процедуру, коли ми почали говорити про будівництво, тому що там виглядає так, да, паралельно йде, так, проходить дорога, так. То це будівництво вважається? Там, дивіться, це реконструкція. Це реконструкція, тому що дорога була. Да? Тобто, фактично, якщо ми змінюємо якісь параметри дороги, це називається реконструкцією. Фактично, по цій ділянці від 291 по 332 кілометр до межі Хмельницької області, якби, ну, там мікс, да, 50 на 50. 50% це буде реконструкція, 50% це буде капітальний ремонт. Ці всі роботи будуть виконувати турецька сторона, так, і турки, так? Так, так? Тут буквально уточнення, от порядок зарплат, от у їхньої сторони і в наших українців, які займаються теж там реконструкцією будівництва, якщо вже, я думаю, що вона не відрізняється, тому що, положачи руку на серце, я майже впевнений, що ті робітники, які працюють навіть в тій турецькій компанії, там велика кількість наших робітників. Я, по-перше, не готовий відповісти, якби в мене немає таких даних, які заробітні плати там. Ну, по суті, якби ринкові зарплати, наскільки я розумію, якби вони конкурентні, і кожна фірма, підрядник, якби, зрозуміло, якби пропонує ту ціну за ту роботу, яка буде конкурентна, яка зацікавить працівників, висококваліфікованих працівників працювати. Тому я не думаю, що є дуже великі якби відмінності в заробітних платах. І намагаємося долучити до ефіру скайпом Святослава Абрамова, виконавчого директора Coast Ukraine. Чи маємо вже на зв'язку? Не маємо. Продовжимо, поки чекаємо на зв'язку. Стосовно цієї дороги, коли підрядник візьметься вже за роботу? І коли має закінчити? Дивіться, строк виконання робіт 18 місяців, тобто фактично це півтора року. Я не можу сказати конкретно, тому що, якби, знову ж таки, це прерогатива Укравтодору все ж таки. То, що ми там по досвіду, то, що ми якби там по нашим якимось таким якби прикидкам, я думаю, що це десь ближче до кінця червня місяця. Ми розраховуємо на те, що розпочнеться робота. Тому що я кажу, тобто, так як це кошти міжнародної фінансової організації, є певні процедури, які, можливо, трошки складніше, ніж ті процедури, які здійснюємо, проходимо ми. Відповідно, воно може трошки затягнутися. Там з об'єктивних причин. Дійсно, з об'єктивних, знову ж таки, не забуваємо, що ми живемо там в режимі карантину. До речі, режим карантину, він позначився на запланованій сумі коштів виділених і на, можливо, обсягах робіт, темпах робіт? Ні, поки що ні. Поки що ні. Ми вдячні якби Укравтодору і Олександру Миколаївичу Кобрякову дійсно, якби депутатам Верховної Ради, тому що коли переглядалися показники бюджету, якби жодної копійки якби з дорожнього фонду не було знято. Маємо на зв'язку, так? Добрий вечір. Добрий вечір, пане Святославе. Так, так. Святослав Абрамов, виконавчий директор Coast Ukraine, із нами на зв'язку. Будь ласка, насамперед, пане Святославе, окресліть коротко, яке відношення ваша організація має до автодоріг? Дякую. Ініціатива з прозорості інфраструктури. Наша головна забезпечити прозорість та підзвітність державних замовників під час інфраструктурних проєктів. Ми працюємо з 16-го року і забезпечуємо прозорість, перш за все, по сектору. Сьогодні, відповідно, служба автомобільних доріг має дані про впровадження дорожньо-будівельних проєктів. Ми проводимо моніторинг закупівель і проводимо таку верифікацію розкритих даних з метою надання рекомендацій щодо або внесення якихось змін для того, щоб забезпечити більш ефективне використання публічних коштів. Зрозуміло. Як вважаєте, наскільки ефективно використовуються кошти, виділені от на дороги нашої Хмельницької області? Я можу наразі сказати щодо статистики, яка нам сьогодні. Ми опрацювали 19
підтверджую, дійсно, в порівнянні з минулим роком, тому область отримала вищий рівень. Наприклад, в минулому році, якщо договори, то область була на 12-му місці за сумою укладених договорів. Якщо говорити про, я хочу зазначити, що окрім служби автомобільних доріг, яка розкриває дані про договори, контракти, будівництво, ремонтів автомобільних доріг, в минулому році до нашої роботи приєдналась також область. Ми ще і розкриваємо дані за ремонтами дорожнього значення, тому сьогодні можу говорити про статистичні дані обох замовників. А от те, що стосується все ж таки ефективності, як вважаєте, ефективно використовують оці великі кошти виділені? Зараз уже можна про це судити? Ну, тут важко сказати однозначно. Ми не проводили такий секторальний моніторинг області ще. Треба говорити перш за все за розподіл договорів. Ми можемо сказати, що за видом робіт, наприклад, минулому році 50% практично всіх коштів дорожнього фонду, виділених на область, була використана на експлуатацію автомобільних доріг. І на будівництво та і половина цих коштів та поточний середній ремонт. Щодо цього року, то станом на зараз ми бачимо, по-перше, досить непоганий рівень конкуренції на торгах. Наприклад, за результатами минулого року в області на загал це було учасників, що на так в середньому по Україні є досить гарним показником. Повторіть, будь ласка, кількість учасників, тому що маємо трошки вади у зв'язку. Так. Більше трьох. Угу. Тобто це в середньому по Україні в дорожній галузі це не гарний показник. Також можна говорити про ефективність проведення півель. Тут Хмельницька САД за результатами 2019 році ну, середній рівень. А наприклад, Хмельницька за по закупівлях ремонтів доріг місцевого, це єдина в Україні, яка не відміняла торги. Тобто є таке поняття, коли оголошується публічне там ремонт або експлуатація автомобільних доріг. Потім з якихось причин ситуація, коли торги відміняються, наприклад, не з'явилися учасники або відпала потреба у закупівлі. Наприклад, обласна адміністрація єдина серед усіх обласних сад по всій країні, Хмельницька область не міняла жодного разу. Тобто це може свідчити, що плановані правильно. Щодо саду, в цьому році було 55 відмін, наприклад, більшість з них стосувалося це автомобільних доріг. Також варто зазначити, що, наприклад, у 2019 році 60 компаній взяли у відкритих торгах. Тобто рівень конкуренції в області досить непоганий. Тобто, отак, узагальнюючи, тому що все ж таки не дуже гарний зв'язок, більше можете поставити все ж таки плюсиків чи мінусів? Із того, що ми почули, наче плюсів. Так, да, непогано. Це досить непогано. Це середній показник в якихось моментах гарніше за інші регіони, але все досить непогано. Дякую і вам. І станом на сьогодні відмін закупівель немає. Я маю на увазі ці закупівлі, які були оголошені в 2020 році. Дякую вам, пане Святославе, дякую, що долучилися. Глядачам нагадаю, ми спілкувались із Святославом Абрамовим, це виконавчий директор Кост Юкрейн. А продовжуємо розмову у студії з виконуючим обов'язки начальника служби автомобільних доріг у Хмельницькій області Валентином Данилюком.
Ще від себе додам таких кілька уточнюючих питань, бо готуючись до ефіру, от в останньому опублікованому на сайті служби автодоріг додатку до річного плану закупівель на 2020 рік, от серед поточних, середніх ремонтів доріг і інших, ну, зрозумілих, принаймні для мене, послуг, помітила от телевізор за 48 тисяч. От для чого? Це два телевізори. Це не один телевізор. Угу. Вони вже закуплені, телевізори. Є написано телевізори. Так, так. Можливо, так, угу. Ну... Наскільки я знаю, то телевізори закуповувалися в січні місяці. Дійсно була така закупівля, якби з одною простою метою. Да? Ми працюємо над тим, щоб забезпечити інтерактивний, скажімо так, моніторинг ситуації на наших дорогах, в тому числі і на тих об'єктах, де здійснюється будівництво, капітальний ремонт, поточний середній ремонт. Да? Плюс, знову ж таки, ми не забуваємо, що є поняття зимового утримання, якби, і нам потрібно зрозуміти. Ці телевізори для моніторингу? Так, для моніторингу, не моніторингу. Є моніторинг, є так само, ну, ви знаєте, якби зараз вони стали в нагоді, тому що, ну, всі там селекторні наради зараз відбуваються, якби, в онлайн-режимі. Тому, якби, ми використовуємо так само. І ще канцтовари 95 тисяч і чайники 45 тисяч. Можливо, це договір. Це не закупівля. Можливо, це не закупівля. Ну, в принципі, в одній табличці є план річних закупівель, якби, ну, не готовий вам відповісти, якби, ну, чайник на 45 тисяч теж не, точно не може бути. Можливо, це узагальна назва закупівлі якісь електро, скажімо так, прилади і так далі. Ну, це, я сподіваюся, режисери виводили, так? Угу. Ну, ми не звернули увагу, але, ну, так, окей, я готовий, я можу, да, я, ну, не був готовий до цього питання, я можу підготувати відповідь, розгорнути і пояснити за кожну цифру, що там було. Суми так, я погоджуюсь. Якщо так, ну, можливо, десь некоректно там була відображена інформація. По телевізорам, да, телевізори були. Чайники 45 тисяч. Ну, повертаємося до доріг. От який гарантійний термін експлуатації? Це вже так технікою побутовою надихнулась, але от капітально відремонтованих і от побудованої дороги. Ну, дивіться, тобто є таке поняття, якби гарантія, да, гарантійного, якби, терміну, якби, експлуатації цієї дороги, тобто він складає на сьогоднішній день від 8 до 10 років. Угу. Тобто фактично можемо говорити про це. Капітально відремонтований. Так, так, капітально відремонтований. Чого кажу від 8 до 10, тому що є певні критерії, якби це і категорія дороги, і, скажімо так, матеріал, з якої побудований дорога. Відповідно від цього, якби, змінюється і гарантійний термін. А те, що стосується тої побудованої, що довкола Дунаєвець? Ну, фактично так само, такі самі, якби, такі, да. Тобто гарантійні терміни не відрізняються. Фактично просто ми говоримо, чим будівництво відрізняється від капітального ремонту, відрізняється технологією. Відрізняється тим, що ми будівництво, ми будуємо. Будуємо ту дорогу, якої там не було ніколи. Капітальний ремонт, по суті, ми ремонтуємо капітально, якби ця технологія відрізняється від поточного середнього ремонту, але ми будуємо ту дорогу, яка є, ми будуємо її капітально. От в новій редакції положення про службу автодоріг у Хмельницькій області, серед іншого, написано, що служба зобов'язана сприяти впровадженню прогресивних проєктних рішень, нових матеріалів, сучасних енергозберігаючих технологій, ефективних методів організації робіт та послуг. От що із цього вже впроваджується і як? Ну, дивіться, ми дуже активно працюємо з Держдоринди. Це проєктний інститут, який працює, якби, цей, по суті, якби, не скажу, що це структурний підрозділ Ковтодору, але це організація, яка досить тісно працює, якби, з Укравтодору глобально. Да? І є певні рекомендації. Да? Вони не стоять на місці, вони дійсно використовують ці матеріали, і дають нам вже рекомендації по матеріалам, по технології будівництва, які ми використовуємо вже на тих об'єктах, які будуються цього року. Хочеться почути, от якісь нові технології чи нові матеріали використовуються в цьому році? Ну, наскільки нові? Наскільки нові? Ну, немає, тобто, знаєте, немає такого скачка, да, що от, якби, там, за рік, за минулий рік щось з'явилося. Пластик не замінюють. Не замінюють. Знову ж таки, якщо вже, знаєте, піти так далі, якби, є в нас така ситуація, коли, якби, хтось говорить, що бетонні дороги це краще, ніж асфальтні дороги. Хтось каже навпаки. Але загалом якоїсь там думки, знаєте, остаточної, що доведено, що бетонна дорога набагато краще, ніж асфальтна, ну, такої немає, да, думки. Тобто фактично і той матеріал має право на життя, і той право матеріал має на життя. Тому відповідно, якби, сказати, що дійсно кардинально зараз... цього року, в 2020 році, в нас, якби, ми використовуємо якісь технології, які там, по-перше, там дозволять, якби, збудувати дороги значно за дешевші кошти, якби, і ці дороги будуть набагато більше використання, набагато буде. Такого немає. Ну, такого немає. Це все, ну, на мою думку, це маніпуляція, якби, і фактично, да, фактично, ми не те, що прислуховуємося, ми зобов'язані використовувати ті методи, технології, які нам рекомендують, які є на сьогоднішній день не лише в Україні, але й у світі.
А чи відзначаєте от зміни в інтенсивності руху і чи це враховуєте у капітальному ремонті? Звичайно, якби ну є в нас, скажімо так, плани для того, щоб якби виміряти ту ж саму інтенсивність руху, тому що якби логічно, ви правильно сказали, що особливий вплив, ну саме великий вплив, якби здійснює до автомобілі, якби чим більша інтенсивність, тим більше є знос да асфальтно-бетонного покриття або іншого покриття, якого зроблена автомобільна дорога. Відповідно, для того, щоб планувати да якісь ремонти, планувати якби. Скажімо так, що має будувати дорогу, потрібно мати якби моніторинг, потрібно мати зріз по інтенсивності, да, розуміти, що тому що ну як ви знаєте, є дороги міжнародного значення, національного значення, регіональні і територіальні. І в принципі, ми сьогодні це про це говорили. Є територіальні дороги, які за нашої категорії державних дорог є, напевно, що ну найменша категорія, але є такі дороги, є такі ділянки доріг, на яких дійсно інтенсивність в рази більше ніж на тих самих регіональних дорогах. Зрозуміло, вичерпали ми вже свій час. Я вам дякую за участь дякую в нашому ефірі. Дякую всім, хто дивився і буде слухати радіоверсію. Із виконуючим обов'язки начальника служби автомобільних доріг у Хмельницькій області Валентином Данилюком ми спілкувалися про дороги Хмельниччини, якими вони мають бути, коли їх відремонтують за 3 мільярди гривень. Дякую всім, гарного вечора, бережімо здоров'я і нехай щастить.